Сьогодні близько 9 ранку житомиряни помітили на вулицях міста курсуючі тролейбуси та трамваї. У міській раді пояснили, зробили це у тестовому режимі, тому не розголошували. Ми відновили аварійний випуск між пікові години, тобто не в момент пікового навантаження на електромережу. Виходити на маршрути електротранспорт буде в період з 9 до 10 години ранку та їздитиме попередньо до 17. Забезпечити повний робочий день не можуть, адже електромережа міста та досі не готова до такого навантаження. Для того, щоб курсував тролейбус вулицями міста Житомира, це не значить, що він повинен в одному місці бути запітаний. Це багато підстанцій, які постійно підживлюють мережу, за рахунок чого тролейбус рухається вулицями міста. В пікові години навантаження точно немає на сьогоднішній день можливості це робити. Сьогодні на лінії вийшло майже 30 тролейбусів та 4 трамваї. Інтервал між ними становитиме 17-18 хвилин. Вийшли всі, крім ранішніх підвозів. Не бачу сенсу запускати сімку-десятку, оскільки підприємства починають робочий день раніше. Зараз працює 2 одинички в кругі, працює четвірка, працює двойка, працює тройка, працює 15-15А. Окрім того, продовжують курсувати автобуси по маршрутам тролейбусів. Однак варто зазначити, зупинятимуться вони лише на зупинках для маршруток. Скільки триватиме такий тестовий режим роботи електротранспорту, у міській раді говорити не беруться, тому що усе залежатиме від ситуації. Відключення може, зупинка тролейбуса може бути в будь-який момент, в будь-який час. Ми бачимо, що в нас світло і напруга в мережі пропадає без попередження. Тому хочу поставити з розумінням людей, які купили квиток і не зможуть доїхати до місця. Будь ласка, ми до цього повинні бути готові. Це від цього ми точно не застраховані, ми це прогнозувати не можемо. В першу чергу частково повертати електротранспорт вирішили для зручності громадян. Окрім того, для пасажирів пільгових категорій залишаються квоти. Нічого не міняється. З 10 до 16 години вони мають право пільгового проїзду. До 10 і після 16 всі 8 категорій, які передбачені, теж користуються на безоплатній основі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У лабораторному центрі Житомира розвіяли міф про те, що з початком війни зникла епідемія коронавірусу. Кажуть, хвороба поширюється, але у порівнянні з першим місяцем осені вірус пішов на спад. Пік такої навантаженості був десь кінець вересня. На даний момент захворюваність на COVID-19 почала знижуватись. Тим самим ми бачимо, що знижилась кількість доставлених зразків на дослідження, і бачимо, що відсоток позитивних зразків став менший. У порівнянні з минулим роком можна сміливо сказати, що наразі епідемії немає. Насамперед, це пов'язано з тим, що багато людей виїхало, а більшість школярів перейшли на дистанційну форму навчання. Та хвороба не відступає і постійно мутує. Наразі у нашій області виявлено новий штам омікрону. Ми відправляємо зразочки для проведення секвенування. Що це таке? За допомогою секвенування ми проводимо молекулярно-генетичний моніторинг виявлення нових штамів в Житомирській області. Ось останній раз ми відправляли 50 позитивних зразків, і як результат ми отримали, що всі наші віруси, які знаходилися в позитивних зразочках, вони належать до генетичної гілки омікрон. Медики кажуть, як і раніше, при перших симптомах захворюваності потрібно негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Адже така хвороба, як коронавірус, має постковідний синдром. Коронавірусною хворобою можна захворіти, але з коронавірусної хвороби можна і не вийти. На сьогодні в Європі є класифікація цього захворювання, як званого постковідного синдрому, або лонг-ковіду, або хвороби дальнобійників. Це пацієнти, які мають якісь аутоімунні захворювання, хронічні захворювання, і вражаючи оці якраз органи-мішені, вони можуть проявлятися як ускладненнями з будь-якої сторони серцевої судини, і нервової, і периферичної, і кардіальної, і ниркової.
Тобто, де є слабе місце в людини, туди коронавірус і б'є. Лікарі кажуть, варто пам'ятати про вакцинацію. І хоч щеплення не захищає від захворюваності на 100%, але значно допомагає уникнути ускладнення під час перебігу хвороби. Ті, хто має тяжкі хронічні захворюваності, можуть захистити свій організм додатковою дозою щеплення. А якщо є люди з важкими хронічними захворюваннями і люди старше 65 років, їм рекомендується через 4 місяці після першої бустерної дози можна робити другу бустерну або четверту дозу. На порозі зима, а це говорить і про інші вірусні хвороби, такі як грип. Тому варто подбати про свій організм завчасно. Середній діагноз грип поки що у нас в області не зареєстрований. Так, ми очікуємо в цьому сезоні 2 нових штами. Один штам А, другий штам Б. Тому вакцинація від грипу обов'язкова, і вона щорічна, і вона для всіх людей, починаючи дітей від 6 місяців, і всім особам, які мають бажання і мають можливість, будь ласка, вакцинуйтесь. Кожне респіраторне захворювання має однакову симптоматику, тому щоб не пропустити небезпечний вірус, потрібно довіритись фахівцям. Так як це респіраторне захворювання, вам важко сказати, чи у вас, якщо починаються катаральні явища, а це біль в горлі, це першіння, це нежиті, це втрата нюху і смаку, але при цьому вірусі ми замічаємо, що тут втрата нюху і смаку тільки 30%. Це не так, як було при інших штамах, що це був патогеномічний симптом. А якраз респіраторні такі захворювання і по типу риніту, нежиті, більш характерні для омікрону. За роки епідемії експрес-тест не підтвердив своєї надійності у встановленні діагнозу. Тому у лабораторному центрі закликають перевіряти захворюваність надійним, перевіреним шляхом. Лікар може провести, якби швидко визначити, чи хвора людина на COVID-19 чи ні, за допомогою швидкого тесту протягом 15-20 хвилин. Швидкі тести є дуже різні, але хочу ще раз наголосити, що достовірність даних тестів набагато менша, ніж ПЛР-тестів. Вікторія Дубовик, Юлія Зіткевич, телеканал СК1. Ще вчора капелан був у Куп'янську, що на Харківщині. Сьогодні – у Донецькій області. Чоловік каже, ця ніч на фронті була складною. Окупанти гатили без перестанку, тож вийти із нами на зв'язок було важко. Всю ніч пролітало, тут було таке… Тут рядом Бахмут, і вони зараз атакують Бахмут, і тому дуже поганий інтернет. Мурат Путілін на фронті ось уже 7 років. Каже, стати капеланом вирішив, коли в російсько-українській війні почали гинути мусульмани, обряд поховання яких суттєво відрізняється від православних. Загинув один мусульманин ще в 2014 році. І треба було його ховати, то в нас є і традиції поховання, і треба було ховати, треба було... Ну, зрозуміло, що треба бути, хлопці воюють, хлопці захищають державу, треба бути поруч. І ми зареєстрували, відкрили це управління військового капеланства мусульман України. Але у війні, каже капелан, релігії немає. І мусульмани, і християни разом стоять на захисті України. Мурад розповідає, після 24 лютого мусульман на фронті стало більше в рази. Тож усіх вже навіть не встигають охопити. Ми почали працювати, проводити роботу і знаходити наших братів, побратимів, там, в правому секторі, потім в добровольчих підрозділах, там, чеченські батальйони. А починаючи з 24 лютого, зараз дуже забагато мусульман воює, дуже забагато. І тому зараз навіть фізично ми не встигаємо всіх провідати, заїхати. За порадою, розповідає Мурад, звертаються військові різних релігій. Бо є випадки, коли командир мусульманин, а усі його підлеглі православні. І навпаки. А головне завдання капелана – бути поруч, підтримувати духовно, незалежно від віри. Хлопці других конфесій звертаються, розмовляємо, чи їх щось цікавить в ісламі, чи, наприклад, а що так у вас, а чому так, да, по чому так ні. Чи це сугубо такі житейські питання можуть бути?
є такі общечеловеческі качества, да, скажем так. Вони цінності, да, общечеловеческі. Вони вне конфесії, вне релігії. І тому ми можемо спілкуватися і не касаясь, скажем, віроубіждень. Та капелан – це не тільки про духовну підтримку. Це спільний побут, допомога під час бойових завдань та порятунок бійців. Ти не тільки там з ним, коли стріляють чи вибухає щось. Наприклад, військовий капелан, знаходясь у шпиталі, він допомагає і лікарям, і парамедикам, і таке було, що, наприклад, евакуація госпіталя, капелани вивозять теж поранених і допомагають, все, чим може. Тому, як до цього казав, бути поруч – це допомагати во всіх аспектах життя. Разом з тим, капелани – вони ж і волонтери, які опікуються місцевими, допомагають із харчами військовим та проводять розмови із їхніми родинами. За 7 років перерахувати усі населені пункти, в яких довелося побувати, Мурат вже не береться. Не кажучи про те, зі скількома людьми довелося поспілкуватися. І що доводилося робити? Маріуполь, Широкіна, Водяне, Опитне, Бахмут, Станічка Луганська, Щастя, Муратова, забагато. Режим такий роботи, що, наприклад, я у суботу чи в неділю виїжджаю з Харкова і по четвер їжджу, де є хлопці. Так? Знаю, де хлопці є. Їду туди і у четвер їду знову в Харків, тому що в п'ятницю є мечеть, де я провожу п'ятничну колективну молитву. І п'ятницю провожу, і знову в суботу чи в неділю їду по хлопцям. Те, що чули вуха капелана, звичайна людина, напевне, ніколи й не дізнається. Вони завжди вислуховують та допомагають іншим, а от часу на свою реабілітацію немає. Цим, каже Мурат, буде займатися уже після перемоги. А поки ж рятує молитва, природа та розмови із іншими бійцями. Дуже багато спілкуюся, багато приймаєш від людей щось. Теж в тебе є таке, знаєте, ну, як хвороба така появляється. Ну, не хвороба, не болезнь, а таке состояние, ну, опустошенності, состояние отрешенності, таке буває. Ну, це теж ми спілкуємося друг з другом, розбираємо ці ситуації. Природа, в ліс поїхати, погуляти, якісь спортивні мероприятия, так? Ну, на жаль, зараз не буває часу. Я, мабуть, не знаю, з 24 лютого навіть не знаю, щоб так відпочити, щоб, знаєте, зараз такий режим. А ще, каже капелан, після перемоги на українців чекає боротьба із посттравматичним стресовим розладом. Особливо важко із ним боротися військовим, бо ж після побаченого та пережитого вони ніколи не будуть такими, як до війни. Проте є певний алгоритм, як можна допомогти бійцю адаптуватися до мирних умов. Він має таку тенденцію розкриватися з часом. І коли гибнуть побратими, коли десь ти мог зробити так, а ти по-іншому зробив, і це повлікло якісь слідство після цього. І людина займається таким самоєдством, да? Це на психологічному плані, на психічному плані. І є алгоритми вирішення цих проблем, вони є. Але перш-наперш, що треба? Це спілкуватися з тими хлопцями і дівчатами, ті, які воюють, які вертаються. І треба навчити слухати. І, давати такі поради, які будуть їм полезні, стануть в пригоді, поради. Не нав'язувати, а ділитися, давати можливість розмишляти в тому чи іному направленні. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.
Ми туди вкладуємо, у нас жінки пишуть листівки, не всі, але вони пишуть там хлопчикам, щось вкладують своє особисте, а ми ще докладуємо цукерочки їм, щоб ним такий сюрприз був. Да. Такі сюрпризи для наших захисників роблять житомирські волонтерки. За один раз хлопцям передають близько 200 пар шкарпеток. Частину в'яжуть самостійно, а частину приносять небайдужі. Уявляєте собі, вони додому беруть і цими рученятами, уявляєте, з такою любов'ю приносять і нам розказують, і от подивіться, я ось так зробив, а ці то взагалі, подивіться, тут взагалі. Ті, хто не вміють в'язати, приносять нитки або свої речі, котрі можна розпустити. Зазвичай дівчата працюють на своєму робочому місці, однак оптимізували роботу і під час тривоги. Беруть з собою речі в укриття і долучають усіх, хто захоче. Ми набираємо з собою, а там дуже багато людей. Там із міської ради, з облради, і ми всі сидимо, от, і вони всі сидять там, кожен все, ми їх зорганізували, і вони теж там розпускають, і кожен якусь має справу, і кожен енергію вкладує. Окрім шкарпеток, ноги наших захисників гріють і власноруч зроблені устілки. Роблять їх різних розмірів, починаючи із 40-го. Це треба вирізати, шкіру нам приносять, шкіряні речі різні, і ось вона спочатку вирізає верх, низ вирізає, потім вона його склеює. Для такої кропіткої роботи дівчатам частенько не вистачає клею. Та не аби якого, а саме для взуття. Адже тільки він може з'єднати такі дві тканини. Тож волонтерки будуть вдячні за допомогу. Окрім того, шиють і білизну, яку також намагаються наповнити позитивом. Ось такі різні позитивчики хлопці. Ага. Бачите, вони всі різні тут. Із різними от такі, да, ось подивіться, які прикольні. Щоб хлопці якийсь позитив отримали. Виготовляють волонтерки і маскувальні сітки. Та й тут дівчатам не вистачає матеріалів. Раніше замовляли їх у Харкові, однак завод був пошкоджений рашистами. Тепер шукають основу самостійно. Основа потрібна ось така. Нам сьогодні військові прийшли і нам дали. От, самі вже принесли, щоб сплести, бачите? Бо ми влітку хлопцям відправляли, то вони нам сказали, що наші сітки прирівнюють до натовських, що навіть її вона краще. Сітки дівчата плетуть по-різному та з різною технологією. У нас є ще дівчата, які вдома готові ось такі ленточки. Дивіться, воно дуже швидко, ми за 2 години можемо втрьох сплести таку сітку, і це воно шиється. Бачите, да. І хоча дівчата вірять, що війна закінчиться сьогодні, поступово готуються до зими. Заготовують теплі речі та вітамінні смаколики. Це такі зручні, щоб можна було в карманчик положити. Хлопці особливо на завдання йдуть, а тут дуже багато вітамінів. І аби наші герої не мерзли у своїй техніці та окопах, майстрині роблять спеціальні килимки. До цього долучаються, кажуть волонтерки, навіть діти. Він 25-ї школи, яка, на жаль, бачите, її розбомбили, а у нього, у дитини, ось такий позив серця, уявляєте собі, він не йде гуляти, вчить уроки, і в той же момент це робить плетеці сітки з мамою. Верніше, ці коврики з мамою. Зараз дівчата в першу чергу орієнтуються на підтримку тих, хто знаходиться на сході, тобто у найпекельніших точках. Допомагати волонтерки розпочали з перших днів повномасштабного вторгнення. Зізнаються, навіть не думали про виїзд з країни. Вважають, що мають залишатися на своєму фронті, аби допомагати нашим героям пришвидшувати перемогу. Ми хочемо, щоб наша Україна вільною була, незалежною, могутньою державою, яка вона є, і великий уклін нашим захисникам, нашим хлопчикам, тому що просто нема слів, що для них сказати. Мені здається, ми не знайдемо їх. В Україні кожна людина зараз має якийсь вклад робити, тому що це наша країна і наша земля, і ми маємо, хлопці там воюють, а ми тут служимо. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.